Це полк охорони громадського порядку. Кожного дня ці юнаки несуть службу у Дніпрі, забезпечують спокій на вулицях міста. Ще одна передова – боротьба з коронавірусом. Залучаються для виконання завдань в зоні обсервації та на контрольно-пропускних пунктах нашого міста, на виїзді з міста та на в'їзді виставляються контрольно-пропускні пункти для надання допомоги працівникам поліції з метою для забезпечення виконання умов карантину. Головне завдання нацгвардійців – профілактика правопорушень та попередження скоєння злочинів. Владислав Чумак – старший солдат. Спочатку потрапив у Нацгвардію, як і більшість, на строкову службу. Сподобалося, потім підписав контракт. Каже, робота виховує дисциплінованість та підвищує відповідальність. Я гадаю так, що кожен хлопець повинен побути в армії, зробити, так сказати, свій вклад в цю частину та також в країну в цілому. Перед виходом на патрулювання – інструктаж та огляд медиків. 36,2. Тобто у бійця температура нормальна. Що вас турбує касаємо здоров'я? Скарги відсутні. Скарги відсутні. Будь ласка, верхня їзду повість, я вас осмотрю на висадку. Тепер шикуються, сідають по машинах та вирушають на службу. Щодня вулиці Дніпра патрулюють 250 військових. Їхня місія важка, але й почесна. Кожен мешканець вдячний, що хлопці сумлінно несуть свою варту. І ми можемо спокійно жити, творити та змінювати країну. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».